Чотирилапі лікарі. Вони облизують, ластяться і водночас лікують. У Чернівцях для дітей з інвалідністю провели заняття каністерапією. Це метод реабілітації з допомогою спілкування спеціально навченими собаками. Цього пухнастого лікаря звати Арті. Сьогодні він став улюбленцем всіх дітлахів, адже виконує всі їхні забаганки. Арті, сидіти, сидіти, дай лапу. Молодець. Першим ділом біжить обніматися, цілуватися. Такий він дуже радісний, дуже активний спортсмен. Не любить спати, не любить сидіти, любить бігати багато. Арті – перша собака, яка з'явилась у кіцманчанина Ігоря Роздобудька. Зараз у чоловіка 4 дорослих хаскі і 9 цуциків. Сьогодні команда хвостатих на день стала лікарями для вихованців Центру денного догляду за молоддю з інвалідністю «Любов лікує». Кормила, сучити, що такі все нападають. Весело, мені понравилося. Мені найбільше сподобалося цей пес, чудовий він такий. Я йому сюди дав лапку, він дає лапку. Якщо вони такі ніжні, ніжні і даються ладі, і все. І це, коли глажу, то це, ну, я успокаюсь. Деякі з них налякалися, тому що ось ці діагнози, які в них є, вони спричинюють ось такий страх, скутість до оточуючого світу. Але саме для цього і є, ну, ось тваринки взагалі, тому що вони входять в їхній світ і оточують їх любов'ю. За кордоном давно існує практика, коли людей з синдромом Дауна, аутизмом, ДЦП реабілітують собаки, кажуть кінологи. Цей метод називається каністерапія. Під час спілкування, рухливих ігор і різних лікувальних прав з тваринами у пацієнтів розвивається опорно-руховий апарат та зникає депресія. Спеціально навчені пси здатні передбачати напади епілепсії, астми або зниження рівня цукру у крові. Проте каністерапія в Україні тільки починає розвиватися. Це спокійні собаки, вони не повинні боятися, коли в них приходить велика кількість людей одночасно, коли можуть бути різкі звуки. Необхідно, щоб було замовлення з боку лікарів, до волонтерів і до кінологів, яким чином слід готувати собак, щоб вони могли використовувати їх в своїй практиці і в роботі. В принципі, нічого нового, нам тільки треба постаратись попрацювати і повторити вже то, що практикується в світі і дає вагомі результати. У центрі «Любов лікує» нині займались нелікувальною каністерапією, тобто діти просто спілкувались з хвостатими. Вже найближчим часом господарі хасок покатають дітей на санах запряженими собаками. Батько вбирає санки і сідає на санки і катається. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.